Питання доріг завжди актуальне і найбільш поширене. І ділянка дороги на вулиці Прячівська-Бічна – одна з тих, яка роками потребувала ремонту. Та вже цього тижня довгоочікувані роботи почалися. Ремонт найбільш зруйнованої ділянки біля железнодорожного переїзду проводиться. За обсягом десь порядка 1500 квадратних метрів уложено, відфрезеровано, уложено шар основи з регенерації і уложено асфальтобетонний шар. Робітники кажуть, зроблять усе для того, аби ремонтні роботи були завершені вчасно, а покриття буде якісним та довговічним. Да, все йде по плану, проводиться нижній слой бетону, верхній слой асфальту стелять, все буде якісно, роботи проводяться так, як треба. Ну, по часу це займе десь до вечора, ще до часов 8-ї вечора буде вже дорога зроблена. Та незважаючи на позитивні прогнози працівників дорожньої служби, мукачівці не поспішають змінювати свою думку стосовно стану доріг. Стан доріг в Мукачеві мене не дуже задовольняє. Я пропрацював там 20 років на цій вулиці. Там автобаза була водієм. Тоді не було дороги ніколи, а тепер тим більше. Особи там цілий час дороги не було, а тепер біля переїзду там вже кошмар, що робиться. Якщо будуть робити нормальну каналізацію, зливи, води і нормальну дорогу, то буде. А то якщо так, як у нас робить, то тяжко, я б то вірю. Я не вірю в такий варіант, що там буде колись дорога. Невдоволеність жителів міста цілком зрозуміла. Адже водії щороку масово скаржаться на ями, які вилазять на дорогах разом з відлигою. Таке явище є звичною справою для міста. Саме в цей час комунальні служби починають так званий ямковий ремонт. Та як би там не було, мукачівці мають надію, що цього разу ситуація зміниться. І Прячівська-Бічна нарешті отримає друге життя.